За лічені дні зібрали близько 3 тонн гуманітарної допомоги для українців, що постраждали від катастрофи на Херсонщині. Небайдужі закарпатці приносять до штабу організації «Я чую з Кохлеар» продукти харчування, медикаменти, одяг, засоби гігієни за потребою та найважливіше – питну воду. Дізналися по інтернету, привезли продукти харчування, консервацію, засоби гігієни. Шкода людей. Дуже велике горе в них сталося, дуже. Співчуваємо. Справжня екологічна катастрофа, що сколихнула увесь світ. Руйнація Каховської ГЕС потягнула за собою ряд проблем. Деякі населені пункти досі перебувають під водою, а українці, що проживали на території області, залишилися без жодних ресурсів на існування. Тому волонтери та закарпатці об'єдналися навколо біди та почали активно працювати, а задля задоволення потреб постраждалих. Вже здавалося, що трохи-трохи і ситуація якось налагодилася, і тут знову так маємо біду, яка сколихнула. Я хочу так думати, що весь світ. Громадська організація не вперше співпрацює з жителями Херсонської області, тому з комунікацією проблем не виникло. Співпрацюємо з Херсоном від самого початку. Ми були, напевно, першими з тих, хто відкликнувся вже після деокупації. Як тільки Херсон був звільнений, території, які вийшли з-під окупації, ми почали відправляти туди гуманітарну допомогу. Тепер почали робити все знову, тому що 16 тисяч людей на сьогоднішній день залишилися без даху, без їжі, без води, знову без світла і без нічого, а дуже багато і таких, які лишилися життя. Волонтери приємно вражені, що мешканці територіальної громади щодня приносять допомогу. Працювати доводиться навіть у вихідні, адже охочих бути корисними вдосталь. Приносять абсолютно все – від одягу, до миючих засобів, гігієну, продукти харчування – абсолютно все. І дуже-дуже-дуже. Ми, Людмила Григорівна, відкоригувала графік, зараз працюють кожен день. Допізна, субота буде робоча. Люди дзвонять контактними телефонами. Бутилі, вода – це саме основне. Ну і засоби гігієни, звичайно. Вологі серветки дуже потрібні, тому що митися не мають можливості. Це зараз гостріша проблема. Перші вантажі з необхідними речами вже доставили до постраждалих від стихії населених пунктів. Волонтери зазначають, що й далі робитимуть все можливе, аби допомогти усім тим, хто цього потребує. За 2 дні ми відправили на Херсонщину близько 3 тонн гуманітарної допомоги, близько 1000 літрів питної води, адже сама велика проблема в Херсоні тепер з питною водою. Також були відправлені очисники для води, фільтри, газові балони, речі, продукти харчування, засоби гігієни, дитяча гігієна. Ну, одним словом, все, що наші мешканці приносять, ми зразу формуємо, відправляємо, поїхали вже і машини на Херсонщину.